Віртуальна подорож у світ краєзнавчих відкриттів. Об'єктом досліджень юних пошуковців є Сумщина з її унікальною історико-культурною спадщиною. 1500 пам'яток історії, 780 пам'яток археології, 102 пам'ятники монументального мистецтва і 373 пам'ятки архітектури. Обласна конференція у світі краєзнавчих відкриттів проходить в форматі мітапів, без краваток, у дружній і невимушеній атмосфері. Таке неформальне зібрання фахівців для обговорення і передачі знань не передбачає жодних нудних лекцій, натомість інтерактиви та інші цікаві заходи. Я люблю історію з дитинства і тому вважаю, що не знаючи історії рідного краю, ми не можемо і не бачимо майбутнє. Також сьогодні я буду проводити екскурсію, розповідати про Поміщицький палац, про розкішну садибу та про Чайковського. Чайковський він не народився, але він приїхав до нашого Тристянця, і у Тристянці саме він написав першу увертюру «Гроза». Кеніг він також зробив дуже багато для нашого Тристянця, тому я вважаю, що ці постаті, ми про них повинні розмовляти, ми повинні їх возвеличувати і говорити про них. Леопольд Кенінг – це крозоводчик, один із найзаможніших підприємців Російської імперії, власник маєтку в Тростянці. А ще – цукрово-лісового, рафінадного, винокурного, лісопильного і паркетного заводів, млина і залізниці. Завдяки будівництву низки промислових підприємств Леопольда Кенінга наприкінці 19 століття Тростянець перетворився на один із економічних центрів Слобожанщини. Його справжньою окрасою є Голіцинська садиба. Саме по цій будівлі вихованці секції краєзнавства представляють креативний екскурсійний маршрут. У минулому році, коли вперше проводились такі стартапи, це було вперше, то моя Анжелка Проценко стала переможницею, тому що ми презентували саме відеоекскурсію автобусну нашим містом, яку ми розробили і вже проводимо для школярів із Суми, до нас приїздять із Великої Писарівки, з Охтирки. Ну, а в цьому році ми вирішили знову ж таки вкотре звернутися до теми Голіцинської садиби, але подивитися на неї очима Петра Ілліча Чайковського. Ну, такий креативний проект у нас. Я думаю, буде удача сьогодні на нашому боці також, але як би там не було, все одно це головне те, що діти наші постійно залучаються до вивчення історії, природних пам'яток, тому що кожен населений пункт – це перлинка України, правда? І іноді говорять, що у нас нічого досліджувати, було б тільки бажання. Скільки людей таких цікавих, які можуть розповісти, скільки книжок, навіть в піснях і тих можна знайти згадку про свій населений пункт. І тому, я думаю, діти перш за все мають знати свою історію, а вже потім представляти свій регіон на більш вищому рівні, на українському і за кордоном. Історія – це все. Розповісти якомога більшій кількості людей про своє рідне місто Кролевець прагне Карина. У нашому місті це найцікавіше, це яблуня колонія. Туди з'їжджаються дуже багато людей з різних куточків світу, адже коли вона цвіте, це дуже гарне дійство. Вона розмножується лише на своєму місці, тобто на інших містах вона не розмножується. Тобто посадити її десь неможливо. Ще у нас є така гарна, чудова садиба пана Гієвського. Вона відома тим, що там проживав деякий час Тарас Григорович Шевченко та його похоронна процесія проходила також у садибі Гієвського. І зараз він подарував на пам'ять Гієвським свого кобзаря. І там стоїть зараз пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Хочеться дізнаватися більше не лише про своє місто, а послухати ще й про інші міста. Можливо, чимось зацікавитися і поїхати відвідати інші міста, щоб знати, куди ходити. З 2018 року в області реалізуються обласні соціально-освітні проєкти «Голос крові ми українці» і «Кожна дитина має право». Завдяки заходам діти мають змогу проявити свою активність і громадянську позицію. Ми присутні на обласній краєзнавчій конференції учнівської молоді, от у світі краєзнавчих відкриттів, де працює декілька секцій. Ці секції саме розкривають нам роботу дітей в межах цих двох проєктів цікавих. Секція «Стартапи» в цьому році – це дослідження архітектурних пам'яток і пам'яток заповідних місць, яких нашої області. Кожного року ми змінюємо тематику робіт. Діти готуються до цього дуже ретельно, вони роблять свої відеоролики. В соцмережах ви можете їх відслідкувати.
успадковувати. Ми також з задоволенням це робимо. І проявляється таким чином їх відповідальність, проявляється спілкування, проявляється таке, знаєте, зростання їхнє, як краєзнавці, як молодих науковців. Дехто з них вже йде в нас Малу академію науки, вони працюють там. І цікаво те, що в цьому році ми запропонували дітям самим оцінювати роботи, тобто вони і виступають, і оцінюють один одного, і в такій вільній формі, без краваток, як то кажуть, вони працюють і спілкуються. Сучасних дітей турбує ставлення дорослих до екології. Ролик, присвячений цій проблематиці, зробили бурунчани. Люди вже не помічають навколо себе прекрасної природи. Вони вирубують ліси, осушують болота, вбивають звірів, забруднюють природу. Саме люди продовжують жорстоко знищувати її, не усвідомлюючи того, що роблять. Для боротьби з цією проблемою і був утворений Сеймський регіональний ландшафтний парк, площа якого складає 98857,9 гектара. Найбільше за площею в Сумській області природно-заповідна територія. Сеймський регіональний ландшафтний парк розташований на заході Сумщини, на обох берегах річки Сейм, в межах чотирьох районів – Путивського, Конодопського, Кролевецького та Боринського. Тут збережено різноманітні типові ландшафти лівобережного лісостепу, 850 видів рослин та майже 300 видів тварин. Серед різноманіття видів є і рідкісні. Про все це можна дізнатися із ролика. Це косарики тонкі, занесені до Червоної книги України, півники сибірські, страусини перо, рідкісні в області. Тваринний світ ландшафтного заказнику Середньосеймський також відзначається значним видовим різноманіттям та наявністю рідкісних та зникаючих тварин. Перше місце тут, безперечно, посідає хохуля, звичайна, вид, який занесений до Міжнародної Червоної книги та Червоної книги України. Хохуля звичайна – рідкісна реліктова тварина, що веде напівводяний спосіб життя. Це невелика тварина масою до 500 грам із довгим хвостом, завдовжки такий, як усе тіло, видовженим рухливим носом, п'ятипалими кінцівками і сплавальними перетинками. Ще одна родзинка – Михайлівська цілина, природний заповідник неораного степу площею понад 800 гектар. Заповідний статус територія має з 1928 року і нараховує 525 видів флори та 11 видів рослин, занесених до Червоної книги. А ось учениці Великочернеччинської школи свій маршрут розпочинають із церкви Різдва Іоанна Предтечі на Луці. Дівчата цікавляться історією рідного краю. Про цей храм не пишуть краєзнавці. Його не показують гостям як архітектурну пам'ятку, а даремно. Дивовижний і неповторний храм цей. Історія його переплетена чудернацькими оповіданнями, затаємниченими переказами та легендами. Та інакше й бути не могло, адже святе місце для побудови жіночого Іоанно-Предтечинського монастиря в 1687 році в Слободі Лука обрав сам сумський полковник Герасим Кондратьєв. Згодом був побудований одноіменний дерев'яний храм. І саме сюди, далекого 1764 року, в супроводі няні-виховательки та прислуги з кількох осіб, прибула невиданої краси грузинська царівна. Величезною таїною був оповитий її приїзд. Чому? За що була довічно ув'язнена безіменна царівна в Сумський монастир? Подейкували, що це була третя донька грузинського царя Іраклія ІІ. Який такий страшний гріх могло скоїти юне, 17-літнє створіння? Непокора батьківській волі? Тілесне гріхопадіння? Чи, не доведи Господи, братовбивство? Тільки сива історія знає відповідь. Знає, але мовчить. Знає і святий Лучанський храм, знали і його парафіяни, бо місцеві жителі ясними, тихими вечорами бачили в небі самотню зірочку. Вона то блимала все в пітьмі слабеньким світлом, то сіяла навкруг мільярди мерехтливих малесеньких цяточок, то завмирала на весь вечір, думаючи думу тяжку. 1811 року зіроньки не стало. Навіки упокоїлася душа далекої вигнаниці полонянки в сумській землі. Не стало царівни, не стало і Предтечинського монастиря. На місці колишнього монастиря, розповідають юні краєзнавиці, коштом Лентварьових було збудовано нову кам'яну тридольну церкву з дзвіницею, де своє молитовне життя проживали жителі Слободи Луки і Баранівки.
У минулому році ми досліджували Успенський чоловічий монастир, але в цьому році нас перевернула саме ця пам'ятка, адже зараз вона призабута, мало хто знає, але взагалі вона може бути цікавою історичною пам'яткою навіть для туристів, які приїжджають до міста Суми. Адже, як я згадувала у своїй роботі, вона цікава з огляду на те, що пов'язана із жіночим монастирем, з невідомою грузинською царівною, а також з родиною Чехових, що може зацікавити багатьох. Ми хочемо звернути увагу на те, що цікавими можуть бути не лише ті пам'ятки, які загальновідомі. І ми хотіли би звернути увагу на більш маловідомі пам'ятки, адже вони теж криють цікаву історію за собою. Вихованець гуртка «Літературне краєзнавство» Путильського центру позашкільної роботи презентує цікавий проєкт. Розповідаю стартап про собор Різдва Пресвятої Богородиці Молчинського монастиря. Це донжон, тобто фортеця у фортеці. Там змішаний бароковий стиль України 17 століття, тому це єдиний в Україні такий собор. В центрі уваги юних дослідників і сам обласний центр. Я буду розповідати про вулицю Петропавлівську, які пам'ятки на неї є. Ніка – переселенка з Луганську. У Сумах знайшла заняття до душі. Все хорошо, добрі люди, мені здесь все нравится. Я чувствую себя здесь дома уже как 5 лет. Я занимаюсь тремя кружками – рисованием, английским и историчным. Відчути себе справжнім дослідником та науковцем – такі можливості діти щиро радіють. Похід був трьохдневний похід за маршрутом Суми, Велика Чернеччина, Могриця, Суми. Цей похід мені дуже сподобався. Дослідили природу цих містечок. Я з Великої Писарівки, в мене робота про Гетьманський національний природний парк, про його чарівні краєвиди. І хотілося б донести до людей, як важливо берегти свою природу. Інша учасниця конференції пропонує вклонитися меморіальному комплексу, присвяченому Голодомору, та відвідати монахову криницю, що у Кошиковому Яру. Поселились у Яру монахи, які опорядкували криничку. У 70-х роках з монахів лишився один. Кажуть, допоки ряс топтав, чистив криницю, срібні монети на дно поклав, аби вода була цілюща, і йдуть сюди люди, щоб набратися снаги, поселити в душу спокій. Так натхненно розповідає про посулля Софія Остапенко. Із вуст дівчини дізнаємося і про історію села Сміли. Воно було засновано 1 вересня 1649 року за наказом Богдана Хмельницького. Коли відпочивали посли Богдана Хмельницького, які прямували через Путивль на Москву, то вони і доповіли йому, і тоді тут була збудована фортеця. Тут було 7 храмів, які були дуже величні, і їхні дзвони було чутно за 15 кілометрів. Найцікавіше – це, напевно, те, що ми їздили до пам'ятника Мамонта, і коли ми відвідали краєзнавчий музей у Полтаві, там був оцей кістяк Мамонта, і він був доволі такий великий, і нам було дуже цікаво подивитись на нього. Кістки мамонта, слона і дикого коня. Така знахідка трапилася у селі Кулішівка Недригалівського району. Віднайдені рештки тварин дослідив професор медицини Харківського університету, вчений натураліст, уродженець Сум Іван Калиниченко. Сам він і є автором першого пам'ятника мамонту. І з кожним разом діти дізнаються все більше цікавих історичних фактів про Сумщину. Це вже 19-та конференція. На наступний рік у нас буде 20-та ювілейна конференція. Конференція консолідує навколо себе вихованців і учнів усіх шкіл області, які люблять досліджувати рідний край, знають про його історію, традиції. Саме завдяки Сумщині світ дізнався про таких постатей, як Олександр Богомазов, Давид Бурлюк, Микола Хвильовий, Олександр Олесь і Пантелеймон Куліш. Посіяти в душах сучасників любов до минувщини і гордість за праотців. Всі ці роки позашкілля Сумщини виконує важливу місію, яка полягає у збереженні славетної історико-культурної спадщини України.